селі Вузлове 1 квітня, згідно з офіційною домовленістю, прибув лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів «Народний грецький ансамбль пісні і танцю «Сартанські самоцвіти» будинку культури імені Тамари Каци селища Сартана, що поблизу Маріуполя. Весняного прохолодного надвечір'я, дорогі гостей Сартани, що на Донеччині, тепло, урочисто і шанобливо з хлібом на вишиваному українському рушнику зустрічали на порозі Народного дому села Вузлового. Добрий день вам! Ми так вдячні вам, що ви нас зустрічаєте! Вітаємо вас у Вузловому! Вітаємо щиро, від душі! Бажаємо сонця, бажаємо миру! Прийміть уклін до самої землі! Дякую, чоловіками, мабуть, дамо. Будь ласка. Ми вже вас любимо. Навіть не зустрічалися, вже любимо вас. Свою повагу гостям виявила голова райдержадміністрації Надія Шостак. Їх привітав голова Вузлівської сільської ради Анатолій Близнюк. У 1752 році вперше з Європи сюди приїхали теж євреї, поляки, німці. І тут було створене село, село Холоїв. Схожа наша земля, схожі наші звичаї. Ваше село засноване 1780 рік, десь однолітке. Ви з тієї землі і з тієї Європи сюди, зі Заходу сюди на Україну прийшли. Приємно. Після короткого офіційного знайомства хор Вузлівського народного дому пошанував гостей дзвінкою вітальною українською піснею. Хай над нашим краєм ясне сонце сяє, гей-гей, край наш, край, пісня голосна. На згадку про свою першу зустріч господарі і гості зробили колективне фото. Потім центральною вулицею попрямували до місцевого природничо-економічного ліцею, де їх люб'язно прийняв на нічліг директор ліцею Петро Сікорський. Уже наступного дня по обіді гостей із Донеччини так само хлібом на вишиваному рушнику зустріли уже працівники Радехівського районного народного дому. Із колосків радехівських ланів прийміть цей коровар і наш низький уклін. Після розквартирування в районному народному домі гості відвідали міський історико-краєзнавчий музей. Екскурсію для них провела екскурсовод Ніна Загиней. Кажуть історики і кажуть краєзнавці, що наше місто називається Радехів по тій причині, що його не заснував, а дуже ревно оберігав князь Радих. Як ви їхали зі Львова, з правої сторони була пам'ятник стоїть князю Радиху. Оце він. Гості неприховано були подивовані таким багатством і розмаїттям експонатів музею невеликого провінційного містечка. Багато речей старовини Галицького краю дехто побачив уперше в житті. Цікавими і незвичними для екскурсантів виявились і назви предметів колишнього місцевого побуту. Наші гості були захоплені вишиванками місцевих майстринь та полотнами художників. Їм показали також нові експозиції, присвячені героям Революції Гідності та нашим воїнам-землякам, геройськи полеглим у зоні АТО. Директор музею Леся Мацюк тут же в музеї пригостила гостей смачними солодкими пончиками власної випічки. Це стіл наш, дуже гарний, ми завжди так зустрічаємо в нашому музеї, історико-краєзнавчому, у храмі пам'яті наших предків. Ми завжди зустрічаємо наших гостей із пампухами. Гості з приємністю відзначили, що таке чаювання в музеї їм трапилось уперше в житті. Не без гордості їм розповіли про достойників Радехівщини давніх часів і сьогодення. Безперечно, їх зацікавила і схвилювала розповідь екскурсовода про героїчну боротьбу наших земляків у лавах Організації українських націоналістів та Української повстанської армії, очільників та вояків місцевого підпілля, а також провідника українських націоналістів Степана Бандеру.
Особливе зацікавлення гості виявили до макета повстанської Криївки, дехто навіть сфотографувався у ньому на згадку. У книзі відгуків гості зробили промовистий подячний запис. Ми також переселенці з Криму. Більше 200 років нас переселили, і Україна стала нашою родиною. Ми сьогодні всі сказали, це у нас історична родина. Це родина, де наші батьки, де наші предки, де наші діти ростуть, воспитуються внуки, де ми любимо кожен клочок землі. Большое спасибо и низкий вам поклон. Вам сподобався музей наш? Дуже сподобалось нам все. От начала і до кінця. Дякуємо. Хай вас Бог боронить. Ми прийдемо на концерт. Обов'язково. Дуже раді будемо. 2 квітня сартанські самоцвіти виступили з яскравими самобутніми концертами на сценах народних домів міста Радехова та села Вузлового, де їм захоплено аплодували вдячні глядачі. Дом культуры находится в Сартане. Сартана – это поселок, в котором население 11 тысяч человек, и в основном это все греки. В Доме культуры 5 народных коллективов. Это хор, народный хор, это греческая театральная студия, это коллектив, который увидели сегодня, ансамбль «Сартанские самоцветы», это детский образцовый коллектив «Непоседы». Все они занимаются, все они принимают участие в праздничных мероприятиях, которые проводятся и в Сартане, и в городе Мариуполе. Потому что сам дворец на сегодняшний день, уже много лет, он как бы является городским. Ни на один день, как бы ни было сложно, как бы ни было тяжело, ни на один день дворец не прекратил свою работу. Конечно, очень сложно сегодня родителям и детям приходить на репетиции, потому что не знаешь, и в какое время, и откуда могут прилететь мины, снаряды. Но тем не менее, мы продолжали и продолжаем заниматься каждый день. У нас четко определены часы занятий, и тем более в данное время сейчас, я хочу отметить, идет капитальный ремонт Дома культуры. То есть вкладываются определенные средства с города, это уже третий этап капитального ремонта. В этом году планируется отремонтировать полностью зрительный зал с привлечением сюда инвестиций спонсорских, и также сделать его достаточно современным и достаточно комфортным для работы всех коллективов. Українські греки на сцені Радехівського районного народного дому виступали вперше. Отож, для Радехова ця подія вже стала історичною. А ще глядачів особливо притягував той факт, що титулований ансамбль приїхав зі сходу України, з Донецької області, просто таки з-під мінометних обстрілів сепаратистів. Приїхав супереч афоризмові, що коли говорять гармати, музи мовчать. Приїхав, щоб ствердити, що Україна єдина і неподільна. Thank you.
перші грецькі поселення, як відомо багатьом, з'явилися на території України і, зокрема, Криму ще в 7-му тисячолітті до нашої ери. Звідси, власне, з того часу і веде історію оці греки, які сьогодні виступали на цій сцені. Тривалий час вони жили в Криму, за цей час там були створені християнські перша держава Феодоро, і вже аж до 18 століття, коли за ініціативи Катерини ІІ християн з Криму було переселено на північне узбережжя Азовського моря. Це були греки і вірмени. Греки оселили там, де зараз знаходиться Донецька область, її південна частина. Є греки понтійські, є греки фракійські, є інші групи греків, але з усіх різних видів греків саме приазовські греки складають найбільшу частину грецького населення України. І вони компактно проживають зі свого часу, свого переселення з Криму наприкінці 18 століття, вони компактно проживають в Донецькій області. І Маріуполь, вони заснували місто Маріуполь і навколишні села. І сьогодні місто Маріуполь вважається такою неофіційною столицею, грецькою столицею в Україні. Греки розмовляють двома мовами. Ці мови сформувалися ще з часів їхнього проживання в Криму. Це мова ромейська, яка споріднена з новогрецькою, тобто вона є близькою до новогрецької. Деякі її вважають навіть діалектом новогрецької мови. Інша мова тетюрського походження називається урумська мова. Отже, наші греки діляться на дві мовні групи – це ромеї і оруми. І греки, які сьогодні виступали на нашій сцені – це греки-ромеї. Тобто пісні, які сьогодні виконували серед всіх решта українських, це були пісні саме ромейською мовою. І ця мова сьогодні є навіть під загрозою зникнення, але зусиллями ось такого чудового колективу вона ще живе, нею виконують пісні, казки, вона існує в побуті. І ось сьогодні ви мали таку чудову нагоду почути цю мову вживу. Особливо емоційно вибагливий радехівський глядар сприйняв майстерно виконані сартанськими самоцвітами українські, грецькі, осетинські та болгарські танці. В концерті «Сартанські самоцвіти» я була зворушена до сліз, що грецькі самоцвіти, мови, співу, танцю збережені у цьому прекрасному колективі. І хоча я за походженням болгарка вважаю себе українкою, адже більше 47 років я проживаю на теренах Західної України і мову вивчила менше, ніж за 2 роки. Концерт мені дуже сподобався, тому що у наших культурах є багато спільного.
І я дуже вдячна сартанським самоцвітам за той прекрасний, чудовий концерт. Дорогі наші гості, я дозволю собі так сказати, дорогі наші, після цього, що ми тут побачили, слів просто немає. В мене є тільки одне слово. Браво вам, браво! І слава нашій Україні! Слава Україні! Щоб ви привезли від нас частинку нашого серця, ми хочемо так само подарувати вам невеличкі подаруночки. Тут розповідь про наш вір, путівник по Львові, тому що ви, я впевнена, приїдете до нас ще і ще, і він вам знадобиться. Дякуємо вам, дорогі наші, за свято, подароване нам сьогодні. Дякуємо за ваш талант, за вашу любов до пісні, за ваш патріотизм. Великою людською чеснотою є зберігати і примножувати культурний спадок, переданий нам нашими дідами і прадідами. Сьогодні ви ділилися з нами своєю культурою, а значить дарували нам частинку свого серця і своєї душі. Сьогодні маю також доручення від голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки привітати наших гостей, подякувати їм і побажати, звичайно ж, миру, любові і єдності. Сьогодні ми ще раз відчули, що ми єдині. Ми єдиний великий український народ. І ніщо і нікому нас не роз'єднати, не розділити і не зламати. Слава Україні! Напевно, коли ми з вами разом проводили доброчинні акції, коли ліпили вареники, пекли пиріжки, коли наші діти робили сувеніри, писали і малювали відкритки, ми навіть не могли сподіватися на те, що наша акція одержить отаке прекрасне продовження. Бо саме завдяки цьому наші гості сьогодні тут є у нас. І ми мали можливість доторкнутися до грецької культури. Тому що на цій сцені лунали вже різні пісні, і ми бачили різні танці, але грецької культури не мали можливості ми відчути. Сьогодні нам таку можливість подарував ансамбль «Сартанські самоцвіти». Сьогоднішня наша зустріч – це свідчення того, наскільки багатогранна наша Україна. І попри те, що ми дійсно є різні по своїх культурах, але нас об'єднує одне – одна українська держава. І ми завжди будемо єдині, неподільні. Ми завжди будемо разом, незалежно від того, на якій мові розмовляємо і яку культуру несемо в народ. Тому що ми всі разом, українці. Щиро дякую нашим гостям за візит. Сподіваємося, що вам сподобалося на нашій радехівській землі. Шановні радехівщани, дозвольте мені ще раз від вашого імені подякувати. Я сподіваюся, що тепер вже нашим друзям з селища Сартани, з Маріуполя, побажати їм дальших творчих успіхів. І я, напевно, так само, як і ви сьогодні, відчув себе ще сильнішим українцем. Тому що чим частіше ми зустрічаємося, чим частіше ми спілкуємося, тим сильнішим стаємо ми і вся наша країна. І приходить розуміння –
що ми не переможні. Слава Україні! Извините, що я не русська. Я знаю українську мову, але я не хочу її, ну, іспортити своїм суржикам. Пробачте, будь ласка! Вот сейчас будет не просто исповедь, это вот крик души. Мы уезжали, а за нами разрывались в эту ночь снаряды. Мы ехали, мы не знали, куда мы едем. Красивый город. Мы очень знаем много уже о вас, потому что военные, которые присутствуют в Мариуполе, в Сартане, стоят на блокпостах, защищая нашу местность. Они приезжают к детям в школы, они приезжают в детские сады, они привозят приветы от вас, от жителей. Не то, и не потому, что сильно нуждаются дети, а потому, что это тепло, вот как им на фронт нужен, вот так нам было важно. Но я хочу сказать, что это не все. Мы ехали посмотреть красивый город, но когда мы ощутили вашу любовь, наверное, мы и на родине у себя такой не ощущали. Ваш прием, це було щось занадто, неперевершено. Як кажуть українці, суперово. Тепло ваших сердець, биєння ваших сердець, вашу любов ми обов'язково привеземо в Маріуполь. Ми обов'язково передадим своєму руководству і обов'язково тим воєнним, які охороняють наші границі. Я хочу вам сказати, то, що задумали політики, я не постесняюся цього. Ничего не удалось. Запретно. Они, может, хотели разъединить Запад с Востоком, но запретный плод всегда сладок. Мы вас еще больше будем, любим. И то, что сегодня мы увидели, ощутили, обязательно мы принесем к себе в Мариуполь, к себе в Сартану, обязательно мы донесем, какие здесь живут чудесные люди, какие гостеприимные. От имени нашей администрации, руководства мы приглашаем. Ребята, приезжайте в Мариуполь. У нас тоже чудесный город. Мариуполь, на берегу Азовского моря. Мы с вами вместе поплещемся, покупаемся на море и просто продолжим свои дружеские отношения. У заключенной официальной церемонии концерту сартанские гости, крім щирих и теплых слов вдячности за сердечный прием, вручили подячні грамоти і подарунки першим очільникам району і міста, керівникові відділу культури та безпосередньому координаторові проекту, директору телестудії «Радехів» Михайлові Темруку, принагідно комісар Радехівського районного військового комісаріату, підполковник Михайло Романович публічно вручив їм грамоти командира оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь» генерал-майора Федорова за значний особистий внесок у наданні допомоги дітям села Гранітне Волноваського району Донецької області. Такою ж грамотою нагороджено голову Вузлівської сільської ради Анатолія Близнюка і колектив телестудії «Радехів». Успіхом від концерту залишились окрилені і наші дорогі гості із Сартани. Ви на Західній Україні вперше? Здесь ми вперше і поражені таким теплим і дружеським прийомом. Нам дуже здесь понравилось. Ми одразу ж полюбили вас. Чесно говоря, да, немножко побаювалися. Ми не знали, як нас приймуть, куди ми їдемо, зачем їдемо. Ну, мы были шокированы теплым приемом. Нам очень понравилось, насколько люди добродушные, радостные. И очень заметно было, что нас здесь ждали. Оваціями відзначили глядачі виступ ансамблю «Сартанські самоцвіти» у селі Вузловому. Директор Вузлівського природничо-економічного ліцею професор Петро Сікорський публічно зачитав свого подячного вірша. Господарі і гості люб'язно і емоційно обмінялись щирими видяковуваннями. Мир вам, здоров'я, всього самого лучшого. І, звісно ж, ми не можемо залишити без уваги чоловіка, який зустрічав нас вчора на пероні, який постійно з нами. Іван Іванович, замечательний чоловік, який зустрічав нас. Я вже сьогодні багато говорив до вас, що наостанок я хочу побажати вам, щоб в вашому домі припинилися вибухи, припинилися постріли, ну а в нашому домі були завжди такі гарні гості. Дякуємо! Дякуємо!